Доброго дня, друзі. У нас різко змінилася погода на дощову. Подивіться, які хмарки гарні. Чоловік розбирає. Вже сказав, 2 роки не розбирав. Стояк, коси. Він дуже важко відкручується там. Скоріш за все, він сказав, що підшипник розсипався. Один із внизу. І тарілка не крутиться під час косіння. Таке буває. Зараз розбере. І поїдемо по дорозі, заїдемо на тандем і купимо підшипник. Ось, друзі, приїхав наш чарівний бамбук. Відкривай. Покази. З Одеси. Золотий бамбук. Яка краса. Подивіться, як нам його гарно спакували. Ми його посадимо сьогодні. Сьогодні повнолуння. Тому, дай Боже, бачите, вже повиганяв такі гарні паростки. От, і там ще є паросточки. От. То, дай Боже, буде розвиватись. Це зимостойкий сорт. Витримує досить низькі температури. Так що, я думаю, що він у нас приживеться. Скопала таку грядочку для бамбука. Ось на такій території він буде рости і буяти з Божою поміччю. Зараз будемо його садити. Ось, повністю розпакували. Тепер беремо його і перекладаємо в підготовлену нашу ямочку. І обережненько прикидаємо землею. У нас тут м'якенько, бо земля у нас піщана. От, ламалося. Так, ми його прикидаємо. І зараз добре проллємо водичкою, щоб ґрунт осів і в ньому не залишилось повітря. Ось, добре його полили водичкою. Зараз вона впитається. Потім ми подивимось, щоб ніде сильно не торчали корінці, хоча він іде поверху, як пирій наш. От. І ще прийдемо декілька днів підряд, пополиваємо, щоб він добре вкоренився. А потім, я думаю, що він буде буяти і рости сам по собі вже, без нас. Головне, щоб були дощики або тумани. І він буде проростати у нашій прекрасній землі. Ось, уже водичка впиталася. Зараз ще трошки ми його замульчуємо оцією такою підв'яленою травичкою навколо, щоб сильно не пересихала в нас земля біля нього. Тому що якщо дощів немає, дуже пересихає земля. А ми так трошечки, щоб йому була невеличка тінь для корінців. І все буде проростати. Ось так виглядає в розібраному вигляді. Ось тут були ці бовти, які чоловік викручував, обломані. Вони тримають нижній диск і всю нижню конструкцію. Зараз чоловік буде назад збирати і скручувати. Бо тут такі пазли. Треба все разом. Ось, бачите, такий диск величенний верхній. Так. В
Ловкість рук. Практика. А ще ж там і триматель ножів прикручується. Також воно все там на двох тримачах. Ось уже чоловік прикрутив ту штучку, яка буде тримати нижній диск величезний. Ось він. Так що збір коси сьогодні майже завершився. Ось коса готова, слава Богу. Зараз чоловік відкручує колесо, тому що його під час обстрілів рашиків на нашій території, коли розбивали цей наш сарай, пробило осколками колесо. Слава Богу, тільки одне, тому що вони дуже дорогі. Ось, бачите, в якому стані наш сіновоз. Я вже його показувала в якомусь відео, ще на початку, як ми сюди повернулися. Вон, які диряхи. Тому наш сіновоз ще легко, як кажуть, тільки одним колесом. Так що, слава Богу, зараз зробимо з Божою поміччю. І поїдемо збирати сіно завтра, після обід. Головне, щоб погода була, а не так, як сьогодні. Дощ зранку, а після обіду сонце. Треба, щоб сонечко було весь день. Подивіться, як гарно в нас квітне бузина. У нас її дуже-дуже багато. І я так думаю, що коли перестане цвісти акація, то бджоли все-таки будуть збирати і бузину. А вона дуже-дуже корисна. З бузини роблять цілющий квас, киселі, дуже смачна з нею випічка. А також вона лікує бронхіти, запалення і корисна для нашого організму, бо багата вітамінами. А також, по повір'ям, вона захищає від злих сил та духів. Отаке чарівне дерево, хотіла сказати, та вона і дерево, і кущ. Два в одному. Йду за маленькою. Маленька! Бачите за нею, які в нас квітучі сади? І акація, і бузина. Бджоли просто... Я думаю, в нас... Мала пасіка для такої кількості квітучості. Дай Боже, будемо рости. Це наша поні Сакура. А там у нас Юка, і біля неї бігає Ред. Шалун. Вже познаходив дівчат, вже татко його не цікавить, і гуляє поряд з ними. І топче мою картоплю. Оце що витворяє, подивіться. Взяв і качається в картоплі. Ну, так, треба терміново щось робити. Ред, я тебе кудись закрию так, щоб ти не вийшов. Ти подиви, що робить. Витаптує мою картоплю. І це, мабуть, уже не перший раз за день. Ну, нічого, справимося із цією задачею. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна База Полубитки. Дякуємо всім за вподобайки, за коменти, за підписки. Завжди раді нашим глядачам. І сьогодні, бачите, зранку був дощ, а зараз погода змінилася на кращу.
Тому віримо в перемогу нашої України. Ми переможемо. Бо добро та любов завжди перемагає. До зустрічі, друзі! Летить внучок. А наш же Рудька Марі. Внучок! Він залишився полискати солі і трохи заблукав. Кажи, мої, мої, мої. Прибіг. Пункт призначення знайдений. Вирішили ситуацію з Редом, щоб він по городам не ходив. Сьогодні будуть пастись у манежі. Точніше, поки що, те, що від нього залишилось, нічого, відремонтуємо. А вже завтра переведемо туди, на долину. Біля бджіл буде гуляти. Да, Ред? Так що все потихеньку починає облаштовуватись.